Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру. Країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні. Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Вона була започаткована в Індонезії на G19, якщо бути чесним. І тому сьогодні ми підійшли до моменту першого саміту. Перший саміт інавгураційний, він відбудеться на сьогодні, поки що це так. Я надіюсь, що він буде навесні. Нам не можна втратити цю дипломатичну ініціативу. І він буде в Швейцарії. Другий саміт, ми хотіли би, щоб він був, може, і не на європейському континенті, а на іншому. Я думаю, що також найближчі тижні, місяці ця інформація обов'язково з'явиться. На першому саміті буде розроблений план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз, які принесла ця війна, підготують документ, як це було на прикладі зернової ініціативи. Ми говорили, що ми не довіряємо Путіну і були праві. Ми домовились про конкретні наші кроки, і ця ініціатива працювала з Туреччиною і з Гутєрішем, генсеком ООН, а потім цей наш план було передано російській стороні. І було неважливо, хто з того боку затверджує, не затверджує, торгується або не приймає цю ініціативу. І ми показали, що давайте працювати в такому форматі. Якщо це не працює, ми все одно будемо йти до реалізації коридору своїми власними силами. Так і вийшло. Рік працювала ініціатива, я вдячен нашим партнерам. Після цього Росія, це підтверджує, в принципі, те, що ви кажете, їм довіряти не можна, вийшли з ініціативи, але ми вже були готові до самостійного зернового коридору. І що дуже важливо, ми не підвели наших партнерів. Ми показали, що ми за закон, ми за справедливий мир. Ми пішли на такий формат зернової ініціативи і зі свого боку партнери побачили, що Росії довіряти не можна. Але Росія вже з цим нічого не могла зробити. Зерно пішло. Це позитив і це був важливий результат в час війни. Так само і з самітом. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо. Але у будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи. Цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни. Це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб з нами було як можна більше країн світу. Ми повинні рухатись вперед. Я дуже не хочу, щоб після виборів у різних країнах світу, а це рік різних виборів, я не хочу, щоб з'явилось від недемократичної країни або від дуже демократичних країн з'явилась своя ініціатива. Своя власна ініціатива, яка би не співпадала з інтересами країни, яка сьогодні в війні. Війна змінює країну. Робить людей когось стійкіше, когось втомленим, в цілому жорсткішими. Я не виключення, я громадянин України. І так, як змінюється наше суспільство, змінююсь я. Моя комунікація залежить не від тону, який я собі сфантазував, а від того, що всередині мене і всередині суспільства. Я є невід'ємною частиною громадян України, і тому саме так я комунікую. Я намагаюсь максимально говорити людям те, що відбувається. Максимально є деталі, які я не можу розповсюджувати. Але в тому, що говорю я, на цей момент, коли я говорю, я говорю людям правду, і для мене це важливо. Очікування, і це факт, немає альтернативи у України і українців, ніж вибороти собі безпеку.
і вона повинна бути гарантованою. І я не знімаю тут нашої відповідальності і нами. Безпека внутрішня, дуже сильна армія, допоки ми не в НАТО, а також і гарантіями безпеки від наших партнерів. Гарантіями, що будь-яке повернення агресії Росії на територію України, допоки ми не в альянсі, вони повинні захищати нас. Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Це важливо, тому що кінець може бути швидко, якщо по-різному так підтримувати Україну. А у нас з Туском робочі відносини і у прем'єр-міністра, і ці зустрічі були. З Дудою була нещодавна зустріч, і також я не просто так вам говорю всі прізвища, зараз ви зможете скласти для себе відповідь. І також з Урсулою фон дер Ляйен. З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий, і сьогодні це підтверджує Єврокомісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить цього вектору. Це політичний вектор, дуже сьогодні зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. Але я хотів би сказати, що ми вдячні суспільству. І я польському, яка з самого початку з українцями. І це факт. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні. Вони розберуться. Так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Ось про що я говорю. Я вважаю, що прем'єри знайдуть відповідні кроки. Я, як президент, просто говорю відкрито, що для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес. Тиск росіян достатньо сильний. В напрямку Харківському, там де Куп'янськ, де ви були, в тому регіоні. А він і був сильний. І скажу вам відверто. А інтенсивність застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь 1 до 12. І це було до кінця того минулого року і на початку цього року. Зараз у нас 1 до 6.6. Тобто приблизно 1 до 7. Тобто це зменшення їх переваги в кількості, але тим не менш перевага суттєва. І нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли 1 до 1.5, 1 до 3. І тоді ми зможемо відтиснити росіян. Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати, ну, втрачати 100 метрів, 50 метрів. На жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей, тому що всіх невеличких містечках або селах, там де 10-20 залишилось будинків і зруйнованих там людей немає. Або є поодинокі якісь люди, які, ну, не хочуть виїжджати і зберегти себе або, не дай Боже, дитину. Але в більшості своїх дітей там немає. І там ідуть бойові дії. І якщо ми беремо Авдіївку і те, про що ви говорите, і Харківський напрям, потім Донбас, то, наприклад, в Авдіївці, якщо чесно, так, Росія підняла це в інформполі. Питання чому? Тому що треба показати якусь перевагу. Але що це за перевага, коли бої навколо Авдіївки ведуться навіть не спочатку повномасштабної війни, а з 2014-го, з перших окупацій наших. Промку там були, багато журналістів тут присутніх, там були і тощо. Тому відповідь дуже проста. Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані,
І мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно. А як тільки у нас є один до одного в тому чи іншому напрямку щодо кількості зброї, то ми обов'язково покажемо результат, як це було вже не одного разу. Давайте почнемо з моменту. Нещодавно були голоси в радикальній частині деякої американської аудиторії, політикуму, які не на нашій стороні. Вони сказали, а скільки ви хочете ще жертв? Україна втратила 300 тисяч загиблими. Далі була інформація від русських, які сказали, що Україна втратила десь більше 100 тисяч, вони казали, вбитими. І що русські втратили біля 35-60 тисяч, щось таке вони назвали. Це все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. Тридцять одна тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни, загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них. І знаю, що до 500 сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених. Тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулися живими. Тому я тут не буду нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях, загиблих, цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією. Коли ми говоримо про американську допомогу, ми повинні зрозуміти, що це питання не резерву фінансового, що це зброя. Я ще раз це підкреслюю, що в більшості своїй всі ці гроші – це зброя. І тому ви розумієте, який буде результат. Ми просто будемо послаблені на полі бою. І тут я не можу вам сказати, що буде. І тут у мене немає резерву. У нас є зброя, та, яка є. Ми будемо шукати... Ну, інші можливості купувати зброю, брати ще додаткові гроші, додаткові кредити, тиснути на партнерів, десь їх просити дуже сильно. І це питання, ще раз я вам підкреслюю, це питання конкретних пакетів зброї, наповнення конкретного захисту нашої держави. 1,5 мільярда коштує, наприклад, система Patriot. Так, але ви її не купите. Ви їх не купите без Сполучених Штатів. Ось вам і відповідь. Можна посилити протиповітряну оборону України без Сполучених Штатів? Ні. Відповідних систем у світі немає. Те, що в світі є альтернативою в низькій кількості, дуже маленькій. Тому, коли ми говоримо, а є альтернатива допомоги Сполученим Штатам, а є де взяти гроші? Гроші ми знайдемо. Ми не знайдемо таку кількість зброї.